У Бердянську майже зникла вода з Дніпра. Містянам подають технічну воду з річки Берда, повідомив Суспільному заступник голови Бердянської районної ради Віктор Додукалов. За його словами, питну воду містяни беруть з 4 колонок. В них подається вода зі свердловин з села Азовське. Каховське водосховище ще у січні обміліло і не могло наповнювати водою водогін. Відповідно, через те, що окупанти там гралися з цим водосховищем і спустили воду, в результаті виникла така ситуація. Вода з річки Берда, яка подається людям в крани водогосподарства, вона не є питною, вона є виключно технічною. І дуже велика проблема, і дуже велике питання із коагулянтами, які пом'якшують цю воду, пом'якшували раніше взагалі воду, щоб її привести до відповідного рівня, щоб можна було її споживати. Через те, що сьогодні вода в такому стані знаходиться, виходять з ладу прилади побутові, ці бойлери, посудомийні машини, пральні машини, все, що пов'язане з водою.